багаті. Коли щастя клюпає з пісень, ми щороку зустрічаємо свято перемоги радісної день. Поживуть у пам'яті народу його вічні дочки і сини, що не повернулися з походів різної великої війни. І стають у пам'яті дороги ті, що довелося їм пройти, щоб багряний прапор перемоги над Рейхстагом гордо піднести. 9 травня – День перемоги. Цього дня по всій Україні вкриваються весняними квітами і величні пам'ятники, і скромні обелиски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих незабутній. Свято перемоги – це свято зі слізьми на очах, це свято радісне і гірке. Радісне, бо принесло нашу землю мир, і гірке, бо ціна цієї радості – життя до мільйонів наших співвітчизників. Благословена і радісна година безсмертно буде в пам'яті віків, як над палаючими морами Берліна стяг перемоги в небі прошумів. Омитий кров'ю матері і солдата в снігах московських, селища дінця, він не схилився в битві перед катом, не падав з рук від вашого кінця. Ми з ним пройшли по бойових дорогах, міста ворожі на чужі шпилі. Так в цей же віка знаменна перемоги, як сила і гордість нашої землі. У цей славетний день ми знову повертаємося до незаконного травня 1945 року, аби з глибокою повагою згадати тих, хто виборов нашу свободу у страшному поєдинку з німецькими загарбниками. Свята пам'ять про Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці, а водночас вічної скорботи за тими, хто віддав життя за свободу вітчизни. Тому для нас, нащадків і спадкоємців, солдатів Великої перемоги, найвищим законом буття є вірність в священній справі і нетлінні пам'яті, довічна синівська шана і повага. Ми щиро вдячні, що до нас сьогодні залітали ветерани Великої вітчизняної війни, які протягом багатьох років працювали у коледжі, віддаючи свої знання, досвід та силу виховання майбутніх медичних працівників України. Лузан Олексій Дорофійович. Зайцев Микола Якович. Лаврова Лідія Сергіївна. Ми вітаємо ветеранів війни в Афганістані, які сьогодні продовжують працювати на благо рідного коледжу, педагога Олександра Володимировича. Бедратого Веніаміна Івановича. Сороку Миколу Семеновича. Шановні ветерани, ви в різних битвах вибороли право зустріти свято із найбільших свят, пошану і безсмертну славу, бо як здобув собі солдат? Побратими, сивочолі ветерани, друзі і порадники мої, у негоду ниють наші рани, а ночами видяться бої. Сталінград, бої за Україну, у вогні розтерзаний Дніпро, ви собою заступили батьківщину, утвердили на землі добро. До вітального слова запрошується директор коледжу Фугаль Володимир Васильович.